Українці все ж таки доживуть до пенсії. У мене в гостях Лідія Ткаченко, провідний науковий співробітник Інституту демографії України. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. От остання інформація, яку знайшла на сьогодні, що станом на 1 серпня 2017 року, це від Державної служби статистики, можливо, ви поправите мене, без урахування тимчасово окупованого Криму проживало 42 мільйони 456 тисяч чоловік. І за інформацією фахівців, протягом січня-липня 2017-го чисельність населення зменшилася на 128,5 тисяч осіб. Тобто, ну, не дуже позитивні цифри, продовжуємо населення продовжує зменшуватися в Україні, так? Так. І залишається також суттєвим перевищення кількості там померлих над кількістю народжених. Це на 100 померлих, 61 всього народжений. І якщо під'єднати і перевести вже про пенсійну реформу, яка тема сьогоднішнього нашого телемарафону, виходить, що у нас пенсіонерів, кількість пенсіонерів буде постійно зростати, виходячи з цієї тенденції. Що ви скажете? Цифри, які ви назвали, вони якби відповідають тій інформації, яку дає наша офіційна статистика. Ну тут єдине, що звичайно потрібно розуміти, що ми зараз не маємо достатньо надійних статистичних цифр по населенню, і не тільки тому, що відбулися територіальні оці всі зрушення, і хоча це дуже велика проблема, як вести облік, бо дається територія Донецької і Луганської області, якби начебто повністю, але ж на цій території, наприклад, не обраховуються, не обліковуються. Ми не знаємо, скільки там народилося дітей, наприклад, за цей час. Тобто ті люди, які вже були народжені станом на 1 січня 2014 року, вони якби є населені, а ті, хто народилися там після того, їх уже немає. Якщо подивитися на статево-вікову піраміду по населенню України, можна побачити, що самі там оці от перші до трьох рочків, там вже йде западинка, тому що там немає оцих дітей, які народилися. Очевидно, хтось же там теж народжується, але у нас немає про них даних. Тобто треба розуміти, що ці дані, вони є наближеними до дійсності, але не настільки точними. Тим не менше, пропорції і тенденції, ті, що ви назвали, так, це все має місце. Ну, єдине, що можна тут сказати, що у нас депопуляція, тобто це перевищення кількості померлих над кількістю народжених, практично вона супроводжує весь період от, після 1991 року. У нас це все спостерігається, це не можна сказати, що це щось нове, а це вже достатньо давня тенденція. І пов'язано це як з тим, що у нас іде дійсно хвилями народжуваність, дуже різко змінюється, різнонаправлено. А коли останнього часу була саме хвиля народжуваності? Ну, ви знаєте, вона ж не відновилася аж до тих показників, які були, наприклад, там за радянських часів, там 1980-х, наприклад, коли майже дві дитини було якби нормою життя. А зараз максимум це півтори дитини на одну жінку. Тобто це зовсім не ті показники, і говорити про відновлення народжуваності якби не доводиться. Звичайно, що головна проблема, сподіватися, що народжуваність аж прям так виросте, нема звідки. Очевидно, головна проблема для нашої країни – це дійсно дуже коротка тривалість життя. І для пенсійної системи це трохи вплив неоднозначний, тому що якби люди би жили в нас іще довше, була б довша тривалість життя, то у нас би більше би було людей літнього віку. А от через те, що у нас люди живуть не так довго, як в країнах, скажімо так, в розвинутих, в ЄС, там і не тільки в ЄС, в багатьох країнах світу, не тільки навіть, які ми звикли називати розвинутими, у них набагато довше тривалість життя. А у нас близько 71 року. Це дуже мало. Це на чоловіків чи це? Це в середньому по всьому населенню. По чоловіках там близько 67 років, по жінках десь 76, приблизно такі цифри. Тобто у нас це дуже велика проблема, що багато людей, особливо чоловіків, помирають в працездатному віці. Але для пенсійної системи, якщо в нас почне зростати дійсно швидкими темпами тривалість життя, то пенсійній системі буде набагато складніше. Так. І ще з цього приводу, з приводу окупованих територій, які зараз ми не можемо порахувати там народжених, як ви кажете, але ми також не можемо порахувати пенсіонерів, чи вони там, чи в нас є якісь дані. От там залишилось, в більшості залишились там пенсіонери все ж таки, і хтось вмирає все-таки. І от саме кількість цих пенсіонерів у нас також не адекватна цифра, так би мовити.
Ну, переважно більшість пенсіонерів, які проживали і проживають, можливо, на тій території, яку називають зараз непідконтрольною, вони перереєструвалися і оформили собі статус ВПО, тобто внутрішньо переміщених осіб, тому що от за нашими, якби, ну, за нашим законодавством поточним, це було необхідною вимогою для того, щоб перевести свою пенсійну справу і отримувати пенсії на території, якби, підконтрольній. Ну, це дуже складне питання, і, скажімо так, що тут можуть бути різні точки зору, но все-таки дійсно, якщо ми хочемо підтримувати зв'язки з цими територіями, з людьми, які там проживають, якщо ми хочемо, щоб вони дійсно вважали і хотіли бути громадянами України, то, звичайно, більш правильно було б не позбавляти їх права отримувати пенсію. Наскільки я знаю, от у комітеті Верховної Ради, у комітеті соціальної політики і пенсійної, там довга назва така, там розглядали законопроект, от якраз стосовно того, щоб полегшити можливість людям, які проживають на непідконтрольній території, все-таки полегшити їм оці от здобути своє право і отримати ці пенсії. У нас є читачка нашої офіційної сторінки у Фейсбук, і вона, можливо, там наступний ще гість більш детально розкаже саме про це, але от вона говорить, що вони переїхали сюди, вона Ольга Стасенко, я так розумію, що вона з держслужбовців, вона сказала, що є часть цього служащих, які не стали жити там, присягати і бросили міста, і живуть, і працюють тут в Україні, виходять на пенсії тут. Починалася вся молодість і до 2000 року всі документи оттуда при оформленні пенсії не приймають. Ну, це, напевно, більше до наших наступних гостей буде запитання. І їм сказали, що в пенсійному фонді сказали, що такі, таке є внутрішнє розпорядження. Це, звичайно ж, негативно вплине, ну, на саме сприйняття України цими людьми. Ну, там досить суперечлива ситуація стосовно документів, стосовно що приймати, що не приймати. Ну, насправді пенсійне законодавство, якщо брати закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, там взагалі не йдеться про там, на якій території живе людина. Головне – це наявність стажу. І, в принципі, у нас навіть люди, які виїздять за кордон жити в інші країни, вони, якщо з тою країною є певний договір заключений, вони можуть перевести туди свої пенсії. Тобто, ну, це питання потребує все-таки це належного регулювання. Так, регулювання. І ще таке, от, повертаючись до пенсійної реформи, про збільшення пенсійного віку. Ми вже говорили, потрібно враховувати. Міжнародний валютний фонд наполягає на цьому збільшенню. І попередній мій гість сказав, що уряд має довести Міжнародному валютному фонду, чому в Україні це неможливо, враховуючи наш вік середній. І от як ви, яке ваше ставлення? Чи потрібно піднімати пенсійний вік у нас чи ні? Звичайно, потрібно, і це буде зроблено. Тут можна навіть не сумніватися, питання тільки коли, яким темпом. І, в принципі, у нас зараз же ж підвищується пенсійний вік для жінок. І досить таки швидким темпом, півроку на рік. У нас уже в цьому році 58 років жінки виходять. Але тут, ну, знаєте, дуже часто говорить про те, що в Україні не можна підвищувати пенсійний вік, тому що от така коротка тривалість життя. Але тут можна видвинути багато контраргументів. Стосовно того, що насправді коротка тривалість життя, якби і низький пенсійний вік, вони ніяк між собою не корелюють. Те, що у нас пенсійний вік такий низький, це ж ніяк не, ну, це ж не збільшує можливості людей жити довше, правильно? Тобто причини зовсім в іншому, не в пенсійному віці. Це ну, не настільки пов'язані насправді ці речі. По-друге, ну, таки, що ми маємо на увазі пенсійний вік, так? От у нас ці пенсії називаються за віком, якби це не зовсім правильна, адекватна назва, тому що треба називати речі своїми якби іменами. Так, це пенсія по старості. Мається на увазі, що людина досягає настільки вже похилого віку, що вона дійсно не може працювати і потребує підтримки з боку суспільства. Тобто тут вже якби, ну, потрібно мати на увазі, що старим віком, от при тому, при всьому, що там яка була фактична смертність, який був рівень там народжуваності, всякого такого. Але якщо подивитися джерела літературні, то навіть, ну, якби наукові дослідження, то і 200, і 300 років тому, і раніше старим віком ніхто 50 років, ну, якби не вважав насправді. Тобто старий вік – це старий вік. Це на сьогоднішній день 55 років там, чи 60 років – це взагалі не старий вік. Ми бачимо дуже багато прикладів
скажімо так, старіння різних професій. На сьогоднішній день він футболісти після 35 років, грає. Роналду, наприклад, да, він тільки зростає, він тільки розвивається. Як можна казати, що... Ну, якби, тобто багато є прикладів, якби, багато є свідчень, що насправді, якби, багато досліджень це доводять, що насправді більш активний, рухливий спосіб життя, в тому числі самореалізація, коли людина живе якби, з цікавістю, да, і має можливість себе реалізувати в різних сферах діяльності, це сприяє подовженню тривалості життя. Ну і ще такий чинник, от що все-таки у нас же змінюється покоління. Якщо взяти, ну, от, наприклад, родини звичайної, да? Наприклад, покоління, які народилися, от зараз вони вже отримують пенсію і давно вже вийшли на пенсію. От ті, от, хто має зараз від осучаснення там щось отримати, да? Які чекають цього осучаснення, переважно це люди, які народилися ще до Другої світової війни. Вони почали працювати дуже в ранньому віці, ще в підлітковому. Тоді семирічка була якби обов'язкова освіта. Тобто почали працювати там 13-14 років, вони вже почали якби працювати і працювали все життя. І у них там стаж 40 років, для них це взагалі якби ну легко, як то кажуть, набирається. Інша справа зараз, як молодь себе, якби, коли зараз виходить, молодь на ринок праці. Тобто для сьогоднішньої молодої людини, яка спочатку вчиться довго в школі, потім вона ще 5-6 років здобуває вищу освіту, потім ще можуть бути якісь там стажування, і що завгодно, якісь ще перерви в стажі. І сьогоднішній молодій людині, от яка якби сьогоднішніми стандартами освітніми, їй заробити навіть 35 років стажу, їй вже буде нелегко до 60 років. Тобто, а 40 років для них взагалі недосяжна цифра вже. Тобто, виходить, що вони пізніше набагато починають працювати, і вони пізніше вже виходять на ринок праці, і відповідно, що, ну, а чому вони тоді мають менше працювати? У них стаж буде набагато коротший, вони не встигають просто випрацювати стільки, скільки були, наприклад, ну, покоління, скажімо, ті, які зараз на пенсії. Тому що все відносно, і, можливо, це хтось повертає так, як це потрібно. І тому у нас всі прикриваються пенсійним віком. Ну, звичайно, що набагато краще, скажімо так, дійсно, якби мати можливість вийти на пенсію раніше, продовжувати працювати, мати два джерела доходу. І зарплата, і пенсія. І подорожувати. Ну, звичайно, що два джерела доходу, звичайно, це краще. Але все-таки тут потрібно мати на увазі, що це відволікає дуже великі резерви, ну, якби ресурси з пенсійної системи. Це також ставить багато створює ризиків для зайнятості пенсіонерів, тому що коли людина оформляє пенсію, в неї набагато більше шансів, що вона цю роботу втратить досить швидко. Особливо, якщо це хороша робота, хороша посада, хороша зарплата, хороші умови і дуже багато претендентів на цю роботу. Тобто пенсіонерів з хороших робот дуже швидко витискають. А працювати там десь прибиральницею чи ну там на базарі стояти, ну це якби трохи не та перспектива, все-таки не та зайнятість, де хотілося б продовжувати себе реалізовувати. У нас є сюжет на цю тему. Давайте послухаємо народних обранців, що вони кажуть з приводу того, саме з визначення віку, коли саме людина має йти на пенсію. Це залежить, певно, від факторів стилю життя, їх дітей, наскільки вони будуть доглядати своїх батьків, бо батьки виховали, ну, соціального, медичного захисту і подібне. Поряд з тим, пенсійний вік не збільшується. Тобто вихід згідно цієї реформи планується 60 років. Мені 57 років, у мене стаж там 40 років. Хіба не можна напрацювати на стаж? Ну, а чому зараз так, що працював, не працював, отримує пенсію? Ну, яка різниця між тим, хто 50 років працював, і тим, хто 10 років працював? Перше, у нас немає пенсійного віку, у нас є встановлення 35-річного стажу, який потрібен. Якщо людина починає працювати в 25 років або в 23 роки, то якраз це буде 58-60 років. Хочу також нагадати, що в деяких, ну, можемо на цьому зупинитися. От про те, що ми говорили, про стаж 40 років, які вони напрацювали зарані, і про те, що зараз молоді люди, наприклад, я сама, я почала працювати з 23-річного, напевно, віку. І от потрібно рахувати вже свій стаж. Ну, потрібно мати на увазі, що у нас же ж
було запроваджено персоніфіковану систему обліку, і у нас з 2004 року облік стажу ведеться за більш жорсткими правилами. Тобто тут перевіряється вже не просто, що в тебе там у трудовій книжці якийсь там запис є, або ти якийсь диплом можеш показати, що ти, наприклад, там десь вчився. Це вже потрібно, щоб хтось сплачував, якби ти сам сплачував внески. Якщо ти не сплатив за місяць принаймні мінімальний внесок, то тобі вже не зараховується це страховий стаж. Зарахується стільки, скільки ти сплатив пропорційно, або взагалі по нулях піде. Тобто, звичайно, що люди, які працювали, почали працювати ще зараз радянських часів, і у них тривалий стаж, якби ще на той період, до 2004 року припадає, у них не буде проблем зі стажем. А вже для більш молодих поколінь, скажімо, да, які почали працювати, скажімо, там в 90-х роках, коли підприємства масово закривалися, розпадалися, не працювали, і зараз у нас маса людей працює неофіційно, тобто перерви в стажі дуже великі. І я знаю дуже багатьох знайомих, які звертаються і запитують, і коли вони приходять оформлювати пенсію, виявляється, що у них стажу, те, що вони думали, що вони ж працювали, вони не були оформлені, і у них там нулі просто. Або якісь документи не можуть знайти, тому що у нас повний безлад із цим, і держава нічого абсолютно не робить для того, щоб налагодити нормальну архівну роботу. Людина сама мусить бігати, шукати якісь довідки, збирати, щось там спробувати довести, яка в тебе була зарплата, яка що. Насправді це мала б зробити, подбати про це мала б держава. Архівна справа має бути зовсім на іншому рівні, щоб люди не були залежні від того, чи згорів десь архів, чи не згорів, чи вкрали його, чи не вкрали, чи спалили його, чи не спалили. Якби. Це зовсім, це просто, скажімо так, держава це все скинула на людей, де хочете, там шукайте свої довідки, нас нічого не цікавить. І в результаті виходить, що дуже багато людей, при тому, що вони працювали, і заробляли, якби, але або через незнання, або через якісь інші обставини вони не можуть підтвердити нічого документами, і обнуляється цей час, і ти нічого виявляється не напрацював собі в сенсі стажу. Тому оця от аргументація, що ми не підвищуємо пенсійний вік, але ми підвищуємо вимоги до стажу, треба працювати, треба заробляти собі цей стаж і таке інше. Знов-таки тут держава все переносить повністю відповідальність на людей. Угу. Нічого абсолютно не робиться, не говориться про те, що ми подбаємо про те, щоб дійсно навести лад, щоб роботодавці оформляли і платили все легально. Тому що масу людей можуть взагалі не знати цей порядок обрахунку страхового стажу. А мови, певно, так і є. Ці правила страхового стажу постійно змінюються. От, наприклад, у те саме зарахування навчання там, чи інші якісь ці нюанси, там в декреті, не в декреті, який період це було. Тобто, це не можна перекладати на людей. Це потрібно, це має бути нормальна, якби поставлена робота проведена, зробити якийсь проєкт, якусь попросити технічну допомогу, поки ще хоча б якісь гроші дають нам з-за кордону, і зробити нормальний якби реєстр, коли хто де працював, зібрати ці трудові книжки, поки їх не загубили остаточно. І тоді вже можна буде дійсно вимагати щось від людей, навести лад з трудовим законодавством. Просто казати, чи ви самі винні, що не заробили, тим більше, коли людина вже приходить оформляти пенсію, який вже сенс їй читати лекцію про те, про що ви раніше думали? Зробити, уже, час настав. І, до речі, сам цей законопроект, він, по суті, при всьому, що декларує підвищення вимог по стажу, але ж оце наполягання на тому, що пенсійний вік залишається 60 років, це означає, що людина, яка в 60 років приходить в пенсійний фонд, їй відмовляють призначити страхову пенсію, вона може піти в органи соціального захисту і оформити собі допомогу, як мала забезпечена. Головне – правильно підібрати документи, як у нас це все робиться. І тут великі дуже ризики, що оці допомоги будуть отримувати якраз люди, може, не найбільш знедолені, хто не полінувався і зміг правильні бумаги собі виправити. Тобто, як у нас це зазвичай буває. Тобто, ризики бідності серед пенсіонерів зростають,
А щоб це була якась мотивація, прям так заробляти собі стаж, багато людей можуть одразу рукою махнути, сказати, да, я ніколи цей стаж вже не зароблю, і продовжувати собі жити, як живуть, і працювати, як живуть, як працюють. От щоб закінчити на більш позитивній ноті, скажіть, можливо, у вас є інформація з приводу настроїв от пенсіонерів. От вони бігають по цих інстанціях, збирають довідки, звичайно, яке в них ставлення до держави потім буде. Але все одно, що от які настрої серед населення України? І чи буде таке старість в радість? Ну, старість все-таки це особливий якби етап життя. Тому, звичайно, там є дуже багато обставин, які якби можливо не роблять цей період дуже радісним, але, ну, звичайно, що тут дуже велике значення має емоційне сприйняття. Потрібно ставитися, ну, якби до старості треба ставитися як до, звичайно, якби, ну, не те, що фінішу, да, якби, ну, це має бути дійсно нормальний етап життя. До цього потрібно просто по-іншому ставитися. І у нас от якраз настрої, як правило, песимістичні в плані того, що люди от слухають, ну якби молоді люди, коли слухають про цю реформу, вони кажуть, ну ми вже зрозуміли, що пенсії у нас не буде. Дуже часто доводиться це чути. І це знов-таки оці от постійні зміни, ну дуже часті зміни в пенсійному законодавстві, вони насправді можуть якби теж підривати довіру до державних оцих інституцій, в тому числі до пенсії. Але потрібно якби розуміти, що загалом-то ну, пенсія, вона напряму пов'язана з вашим попереднім життям. По суті, пенсія, от як розмір, да, як виплата, це ваша рента від вашого, якби, від вашої зайнятості, від вашого трудового життя. Звичайно, коли люди працюють, переважно вони працюють для того, щоб отримати зарплату. А пенсія – це вже як бонус, можна так сказати. Ну, тут єдине, що потрібно розуміти, що ну, якби самопочуття людей – в старому віці, воно ж не тільки від грошей залежить. Пенсія, вона дійсно, вона, от, там от говорили багато депутатів, що діти там от мають бути і таке інше. Діти дітьми, звичайно, що ніхто не говорить, що сімейні інструменти підтримки взагалі треба скасувати. Але вони мають бути тільки додаткові, якби допоміжні. Все-таки у людини похилого віку повинен бути свій незалежний дохід. Тому що інакше вони будуть, як наші літні люди налаштовані, вони на собі економлять, вони з своїх цих мізерних пенсій, вони намагаються щось іще своїх дітям допомогти. Дітям. У нас от такі от, ну, так, патерналістські оці от настрої, якби люди похилого віку більше переживають, вони переживають, що їм пенсії не те, що їм не вистачає, вони не можуть допомогти там щось своїм там онукам, наприклад, якусь іграшку купити там чи якийсь подарунок зробити. Тобто має бути пенсія. Бажано, щоб дійсно це була через суспільні оці от перерозподільні системи, тому що це робить людей похилого віку якби ну, більш незалежними, більш самостійними. Тобто вони не залежать від свавілля своїх дітей, тому що діти ж бувають дуже різні. І вони можуть просто жити далеко і не мати можливості. І взагалі, може, не дуже згадують, що в них колись там є якісь батьки. Тобто тут добре, коли є сімейна підтримка. Але все-таки основа має бути оцей от незалежний дохід із розподільних систем. І, в принципі, це основа соціальної політики. Сучасна держава, вона мусить, по суті, якби це її основне завдання. І обов'язок. Так, вони мають організувати ці системи, щоб вони працювали ефективно і ну, якби максимально справедливо з різних точок зору. Тому що у кожного своя правда, як то кажуть, не тим не менше. І от ця справедливість цієї розподільної системи, вона має бути ну, якби предметом законодавчої роботи постійної. Тобто, да, реформи потрібні, вдосконалювати систему потрібно, але змінювати критерії отак от різко, що сьогодні в нас було 15, завтра в нас 25, а потім 35 за 10 років, ну це все-таки досить так, якби... Тобто, виходить, у нас можуть які завгодно параметри змінюватися, коли завгодно, і це, ну скажімо так, не дуже добре. Не сприяє зростанню довіри до пенсійної системи. Ну, невеличкий анонс. У нас... Далі мої колеги, це Марина Клим і Василь Горбель, в них гостем студії буде віце-президент Ліги страхових організацій України Сергій Тарасов. І
ще таке на завершення хочу сказати, що ми сподіваємося все ж таки, що наші пенсіонери будуть не тільки незалежними, але й щасливими, що у них буде старість все таки щасливою. І сподіваємося, що ця пенсійна реформа, яку мають прийняти найближчим часом, вона все ж таки для людей, як ми говорили. І дякую, що ви прийшли до нас у студію. А ще також зараз мої колеги Андрій Глухенький та Марина Клим, вони поспілкуються з віце-прем'єром Павлом Розенком щодо пенсійної реформи і звідки саме взяти гроші на підвищення пенсій. Дякую. Дякую вам. Пенсійна реформа. 22 вересня з 13:30 до 17:30. Телемарафон на Обоз ТВ.